Друзі, до нашої студії вже завітала гостя, з якою ми поговоримо про виставку робіт студентів Миколаївського коледжу культури і мистецтв спеціальності декоративно-прикладне мистецтво. Отож, у нас ранкова гостя. Співорганізатор виставки «Нова радість стала» Ольга Гоголь сьогодні в студії «Нового дня». Вітаю вас! Вже від самої назви «Нова радість стала» розуміємо, яке направлення має виставка, що вона різдвяна. Хотілося б дізнатися, в чому її унікальність і чому вона така особлива? Ну, наближаються різдвяні свята, і наші свята різдвяні пов'язані з нашими національними традиціями. Тому сама ідея цієї виставки виникла з приводу наших свят і наших обрядових колядок. І ця виставка ми зробили, представляючи старовинні види ремесел. Тобто роботи студентів, які там представлені, це саме унікальні старовинні техніки, які ми відроджуємо, популяризуємо і навчаємо, ким навчаємо. Концепція цієї виставки, звичайно, пов'язана з тим, що я говорю, і саме автором цієї концепції і куратором є Ірина Покиданець, це наш талановитий викладач, член Національної спілки художників України, і разом з студентами ми там показали такі види, як текстиль, народний текстиль, лялькарство, художні різьблення по дереву, це різні, це витинанка старовини, дуже старовинний, простий, але дуже цікавий вид мистецтва. І поряд з цим цілий різні різновиди ляльок-мотанок. Тобто вони поділяються на багато різних видів, і це такі старовинні артефакти, які ми відродили, які ми поновили, і зараз сучасному вони, звичайно, йдуть. Робота була створена з допомогою ваших студентів, але наскільки вже звично, що студенти, молодь, вони полюбляють щось інноваційне, щось модне, щось бурхливе. Як ви допомогли їм зрозуміти, що їм важливо дійти до таких коренів українського мистецтва? Отож, наша молодь, талановита молодь, вона саме і на витоках цього народного мистецтва зараз створює сучасні, цікаві форми, саме створює вироби етнодизайну. Можна сказати, що тобто це новий погляд на культуру України. Звичайно, етнодизайн, який зараз прикрашає наші сучасні інтер'єри, які зараз дуже популяризуються саме на основах оцих народних традиційних мистецтв. У нас мистецтв. Є фото з виставки, хотілося б його прокоментувати, для того, щоб розказати нашим телеглядачам, що це за це витинанка, це така композиція, саме присвячена Різдву, там різдвяна зірка, як ви бачите, там образи українців, так. І техніка витинанки, вона дуже така доступна, вона дуже сприятлива, дуже пластична, і в ній можна робити сучасні етнодизайнерські речі, які дійсно ви бачите можна на цій виставці. Наступне фото хотілося б прокоментувати. Це батік, це розпис по тканині, так само тематика Різдво, це вартеп, наші обрядові обряди. Розпис на тканині зараз розпис є дуже популярний серед молоді для якогось для прикрашання або себе, або свого одягу. І ось бачите такі різдвяні мотиви, дійсно це підкорює серця багатьох прихильників такого мистецтва. Так, зараз, ви знаєте, дуже мило серце те, що наша молодь зараз полюбляє вишивку. Дуже приємно, коли надіває вишиванку, і вона прагне до цього, прикрашає свій одяг саме етномотивами. А звідки вони можуть брати? Стільки з того, що вони вивчають і пізнають. Етномотиви, вони завжди популярні, завжди їх можна піднести на новий щабель. Але мені цікаво, чому ця виставка була відкрита саме перед Різдвом із назви «Нова радість стала». «Нова радість стала» – це слова колядок,
на цій виставці, до речі, в нас супроводжувалась саме колядуванням на колективу нашого коледжу мистецтв. І саме молодь співає старовинні, знов таки, оці обрядові колядки. «Нова радість стала» – це слова з колядування. Чи велика взагалі експозиція виставки? Ну, експозиція виставки знаходиться на галереї на Спасській, 45. Вона невелика, вона камерна. І вона працює, ця виставка, до 30 грудня. Але ми так зрозуміли, що і на святах вона так само буде працювати. Тому запрошуємо всіх городян, всі, хто був на виставці, були в захваті від цієї виставки. І... До речі, чи багато було шанувальників та взагалі гостей виставки? Багато, було дуже багато. І всі відмічають, що дійсно це унікальна виставка, вперше така виставка, саме виставка професійної молоді. Це не просто виставка народних майстрів, а молоді, творчої молоді. І, звичайно, кожен раз я запрошую молодь приходити до нас навчатися в Миколаївський коледж культури і мистецтв, на нашу спеціальність декоративно-прикладне мистецтво. Це джерело, невичерпне джерело. І хто як не ми, хто як не наші діти будуть зберігати це, передавати далі. Я думаю, що дійсно дуже важливим є те, що за допомогою мистецтва, сучасного мистецтва, ми не забуваємо про наші українські корені, про те, яким була українська культура ще в стародавні часи. Нагадуємо собі про те, що ми українці, тим самим піднімаємо нашу націю. Звичайно, і наша молодь говорить, що ми українці, я українка, я українець. І це дійсно відродження нашої національної культури, це розвиток нашої національної культури. Без цього Україна не може бути. Хотілося б від вас почути слова запрошення до наших телеглядачів, для тих, хто хоче приєднатися до вашої виставки, або, можливо, хто ще роздумує, чому саме варто прийти і подивитися на ці роботи, адже дійсно варто. Звичайно, ми запрошуємо на цю виставку, будь ласка, всі ці різдвяні свята, які ви будете відвідувати нашу соборну вулицю, зайдіть, будь ласка, на Спаську, галерею 45, Спаська галерея 45, і ви приєднаєтесь до якогось таїнства, до якогось магічного такого дійства, тому що те, що ви там побачите, це унікальні речі, там є трав'янички, тухм'янички, круп'янички, ляльки-мотанки і поряд з іншими видами. І я думаю, що це буде надихати, просто щось захочеться зробити. Що ж, дякую вам. Нагадую нашим телеглядачам, що до студії «Нового дня» завітала співорганізатор виставки «Нова радість стала» Ольга Гоголь.